Житель середнього Угринева Ігор Король показує переправу, через яку доводиться ходити до своєї домівки. По обидва боки металевої конструкції чоловік поставив драбини. Без них вилізти на переправу не може. На самому мості покриття немає. Треба йти уздовж дощок, які місцеві поставили власноруч, або ж крокувати металевими планками. Доїхати легковим автомобілем на той бік річки неможливо. Нещодавно Ігор Король потребував медичної допомоги. Проте дістатися сюди лікарі не могли. У мене нога, вена потекла. Кров стікала, і ми не могли стомувати. Приїхала скоро і каже, як ми можемо до хворого дібратись, яким способом, яким. Племінник каже, перевезіть якось своїм транспортом, і тут і буксував, і тягали його. Раніше через річку Бережницю переходили по дерев'яних колодах. Їх люди поклали самотужки за власні гроші. Зараз ці колоди лежать на землі поблизу нової переправи. Її встановили наприкінці минулого року. Місцеві жителі кажуть, що сюди приїжджали представники сільської ради, виміряли довжину та пообіцяли 18-метровий міст. Проте пізніше люди отримали переправу на 5 метрів коротшу. До того ж, її залишили без покриття та не укріпили. Ми тут так бідуємо, ми на острові живемо. Це говорить 77-річна Віра Король. Жінка живе по той бік річки. Пересувається лише за допомогою милиць. Перейти ріку не в змозі. Каже, що за межами своїх та сусідських обійсть була більше року тому. Її чоловік теж із домівки не виходить. Хворіє на склероз. Пенсіонери постійно потребують ліків та допомоги. Неодноразово зверталася до сільської ради. Проте безрезультатно, каже Віра Король. От наліть, я вам кажу. Там у тій хаті. Має жіночка інсульт, мала, слаба. Там така сама на ноги. Ну і хто? І то, що ми беремо, я беру 2500 пенсії, то ми годні щось зробити. Коли бережниця не розливається, місцеві зувають чоботи для риболовлі та переходять річку вбрід. Так швидше та безпечніше, каже Василь Перегінець. Та було неодноразово, так робили. За хлібом навіть магазин піти треба, тим ходили. А я як наче? Що робити? Ну, поставили такі, не знаю, як це назвати. І не дороблять до кінця. На тому боці річки – три подвір'я і декілька будинків. Далі за обійцями – поля та ліс. Ганна Савчак має там город. Жінка хоч і проживає по цей бік річки, але їй теж доводиться переходити Бережницю, аби потрапити на свої поля. Працюємо там поле, садок невеликий. Де ростуть яблуні, груші, і теж не маємо куди перейти. Беремо резинові чоботи і перевозку йдемо. А як інакше перейти? На цю кладку витратили майже 50 тисяч гривень. Про це нам сказав голова Новицької громади Богдан Дадяк. Він від коментаря на камеру відмовився. Пояснив це браком часу. По телефону сказав, що згодом кладку доведуть до ладу. Роботи відновлять, коли покращиться погода. Проте, каже, чекає активної участі у цьому і жителів села. Василь Скрипка, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.